Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. І так, станом на 19 вересня контрнаступ РФ на Курщині не тільки не покращив ситуацію, а навпаки погіршив. Нові полонені, трофейна техніка та цілі колони вбитих. Патрушев просить коридор на Курщині. Понад 3500 військових потрапили в маленькі локальні котли. Це все строковики та спецназ, які з коліс кинули в контрнаступ. Поблизу Львова, зокрема, декілька російських груп потрапили в котел та піднімають руки. Їм дали 2 години, аби скласти зброю та здатись, інакше розстріл. Вони відкрили вогонь по переговірнику, не вийде ніхто. Залужний знову у штабі працює, допомагає сирському. Ситуація різко буде змінюватись. Патрушев істериці і благає відпустити окупантів та обіцяє відведення військ, шукає вихід та дзвінок на Залужного або сирського. Вороги бояться, і це добре. У той же час підрозділи десантно-штурмових військ Збройних сил України в Курській області відбили сучасну російську бойову машину десанту, повідомили прес-службі командування десантно-штурмових військ. Йдеться про БМД-4. Сили оборони України прорвали нову ділянку російського кордону в Курській області на захід від підконтрольних території. Інформація про це з'явилась не так давно. Міноборони Росії заявили, що українську атаку відбили, але кадри, опубліковані українськими операторами безпілотників, свідчать про зворотнє. В українській безпілотній групі «Хорн» 116-ї окремої механізованої бригади сухопутних військ ЗСУ стверджують, що українські військові та техніка просунулись в напрямку села Веселе. Ця операція почалась незабаром після того, як російські війська почали контрнаступ. Українські війська повертаються до головного курського виступу. Якщо українці, які атакують на північний схід від нового шляху, зможуть з'єднатися з українцями на головному виступі, вони потенційно відріжуть тисячі росіян між ними та кордоном. З публікації видання Forbes. Нині російська армія опинилася в досить двозначній ситуації. З одного боку, вона намагається атакувати плацдарм українських сил оборони на території Курська, з іншого боку, деякі з її штурмових підрозділів можуть опинитись в оперативному оточенні, адже українська армія діє досить нешаблонно, досить нетипово, як визнає військова наука, розповів військовий експерт Владислав Селізньов. Росія перекинула в Курську область 60 тисяч своїх військових, заявив президент України Зеленський. Рано чи пізно Росія може сформувати ударний кулак, щоб спробувати витіснити сили оборони України з Курська, припускають військові, але для цього їм доведеться перекинути з тимчасово окупованого Росією армії території України значно більше добре підготовлених резервів. Вони не спромоглись провести відповідні процедури бойового злагодження, тобто такі різноманітні, різнорідні сили та засоби, які не дуже добре розуміють один одного, відповідно не в змозі відповідним чином підтримувати один одного. Навряд чи можуть є виявляти собою серйозну ударну силу та угрупування, додав Селезньов. Армія країни-агресора продовжує завдавати ударів по російських населених пунктах, зокрема по житлових будинках, навіть освітніх установ. Нових допомогу громадянам надають українські військові. З огляду на гуманітарну ситуацію та необхідність належного забезпечення основоположних прав людини на території Курської області, Міністерство закордонних справ України закликало Організацію Об'єднаних Націй долучитись до заходів гуманітарного реагування на зазначеній території та направило ООН відповідно ноту з повідомлення на сайті МЗС України. На це звернення України до ООН і Міжнародного комітету Червоного Хреста відреагували в Кремлі. Прес-секретар Володимира Путіна Пісков назвав його чистого роду провокацією. Така реакція Кремля свідчить про зневагу Росії до власного народу і його гуманітарного потреб. За словами речника МЗС України Георгія Тихого, Росія не хоче, щоб представники міжнародних організацій побачили реальну ситуацію в регіоні. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своє, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.